Шановні учасники форуму, дорогі друзі, я дуже щаслива, що можу записати це відеозвернення для вас. Звичайно, було б набагато краще зараз бути поруч з вами у Львові, слухати ваші думки та дискутувати разом з вами. І я щиро сподіваюся, що наступного разу обов'язково матиму таку нагоду. Я дуже рада, що в Україні є такі майданчики, на яких молоді люди з усієї країни можуть зустрічатися та бути залученими до дискусій на важливі політичні теми. На жаль, у Німеччині останнім часом ми бачимо тенденцію, що молодь з різних причин втрачає інтерес до політики. Так, це важка праця, але надзвичайно важливо. То я хочу закликати вас йти в активну політику та не втрачати віру в те, що зміни у вашій країні підвладні саме вам і можливі тільки завдяки вашій наполегливій праці. Я глибоко переконана, що ви є тим поколінням, яке чітко знає, яким шляхом повинна йти сучасна Україна. Ви бачите Україну рівноправним членом ЄС та НАТО, маєте візії та цілі щодо її демократичного майбутнього та добре розумієте, що іншого шляху, окрім розбудови справедливої системи правосуддя та державних органів без корупції, просто немає. Україні довелося нелегко в останні роки. Революція, війна, втрачені території, зламані людські долі, економічні виклики. Проте, коли під час моєї роботи в Києві я спілкуюся з молодими людьми вашого віку, то розумію, що попри перешкоди та виклики, Україна досягне успіху, про який мріяли попередні покоління. Я бажаю вам гарної роботи та щиро вдячна Арсенію Яценюку, фонду Open Ukraine та команді Київського безпекового форуму за запрошення.